Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та роботу ДСНС протягом минулого тижня сьогодні будемо говорити в ефірі. В гостях нашої студії – начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Ігор Гетело. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, про події минулого тижня, пожежі, ДТП, надзвичайні ситуації у Дніпропетровській області. Чи були постраждалі? Так, минулий тиждень для рятувальників Дніпропетровщини був напруженим. Загальна кількість оперативних виїздів склала 288. З них було здійснено 122 оперативних виїзди на пожежу. Під час даних пожеж рятувальниками було врятовано 24 особи, з них 9 діточок, але, на превеликий жаль, 8 осіб загинуло та 11 осіб зазнали травмувань. З цих 11 осіб було 3 діток. Також було здійснено 54 виїзди на пожежі в екосистемах на загальній площі 16,8 гектар. Також було здійснено у нас 15 виїздів на виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів. Під час цих виїздів було знищено 12 одиниць боєприпасів. Також було здійснено у нас 81 виїзд на надання допомоги населенню. Під час даних виїздів було рятувальниками врятовано 31 особа, з них 4 дітей. Так, на минулому тижні у нас був ряд резонансних пожеж. Одною з них була пожежа по Кривому Розі 8 числа о 15:39. До служби порятунку надійшов виклик про пожежу в Покровському районі Кривого Рогу. Під час даної пожежі було врятовано, виникла пожежа в житловій квартирі багатоповерхівки 9-поверхового житлового будинку. Під час ліквідації даної пожежі 17 осіб було врятовано, з них 7 дітей. На жаль, одна особа загинула і 6 осіб зазнали травмувань. З них було 3 діточок. Ці люди були доставлені до медичних закладів для надання їм медичної допомоги. Причина не встановлена? Ні, причина ще встановлюється в процесі. Також вчора по Кривому Розі у нас виникла пожежа також в багатоповерхівці. Палали балкони на 7, 8 та 9 поверху. Рятувальниками дана пожежа була ліквідована. Під час ліквідації даної пожежі було врятовано 3 особи, з них 2 дітей. Це хлопчик 2014 року народження та дівчинка 2010 року, зовсім малесенька, була виведена на свіже повітря. Також, на жаль, у нас на минулому тижні були такі неприємні дорожньо-транспортні пригоди. Так, одною із них – це по Нікопольському району, Червоногригорівській громаді, територіальній громаді, виникла ДТП трьох автомобілів, три автомобілі скоєно зіткнення. На жаль, під час даної дорожньо-транспортної пригоди 3 особи загинуло та 3 особи зазнали травмувань. Рятувальниками було здійснено деблокування тіл загиблих з даних автомобілів. Також у нас по Дніпропетровщині сталася дорожньо-транспортна пригода в Новокадацькому районі. Водій автомобіля «Славута» не впорався з керуванням і скоїв зіткнення з електричною опорою. В результаті цього зіткнення в даному автомобілі виникла пожежа. І по прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів даний автомобіль був повністю охоплений полум'ям. Під час даної дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, загинуло 2 особи. Також у нас був один нещасний випадок в побуті. Це по Павлоградському району. Чоловік під час демонтажу будівельних конструкцій на власному подвір'ї десь щось не додивився і, на жаль, ця будівельна конструкція рухнула на нього. На жаль, чоловік загинув, рятувальниками були проведені аварійні роботи по вилученню тіла загиблого з даних завалів. Також по ворожій агресії на минулому тижні російськими окупантами, цими недолюдьми, було здійснено 28 артилерійських обстрілів Нікопольщини, під час яких, на превеликий жаль, 5 цивільних осіб були пораненими і одна особа під час даних обстрілів нашими підрозділами була врятована. Також з вечора 8 травня під час ракетної атаки по Дніпропетровщині
сталося влучання в один із житлових будинків нашого міста. На щастя, дана ракета прилетіла людям в квартири і не розірвалася. Так, були ушкодження будівельних конструкцій, дана ракета пробила дах будинку, четвертий та третій поверх, але не розірвалась. Взривотехніками дана ракета була вилучена з житлового будинку та направлена до взривного майданчика для подальшого її знищення. Люди просто народились в сорочці, тому що так, не постраждали. Так, одна людина була госпіталізована в даній події, але вже її життю та здоров'ю, в принципі, нічого не загрожує. Залишилось тільки ремонт невеличкий в квартирі зробити, але в порівнянні з тим, що могло трапитись, це просто... Так, це диво, що вона не розірвалася, дійсно. Так, це просто диво. Так, і по підтопленню станом на сьогоднішній день на території Дніпропетровської області залишилось підтопленим 37 житлових будинків та 51 територія приватних домоволодінь. З самого початку пропуску весняного водопілля підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій Дніпропетровщини було відкачено більше 88 тисяч метрів кубічних води. Також хочу нагадати всім нашим глядачам про те, що в період з 13 по 18 травня на території Дніпропетровської області оголошено 5 клас пожежної небезпеки. Це звернення до кожного з вас. Прошу... Так, зверніть увагу, бо це попередження про метеорологічне явище. Так, прошу кожного з вас Не нехтуйте правилами пожежної безпеки. Будь ласка, не спалюйте суху траву на своїх подвір'ях, не залишайте багаття без нагляду, тому що іде засушлива погода, і маленький вогник на вашому подвір'ї може призвести до катастрофічних наслідків для нашої природи, для нашої держави, і задати дуже великої кількості роботи для наших підрозділів. У нас, повірте, зараз є чим займатися, окрім того, щоб просто із-за чиєїсь недбалості тушити суху траву. Так, пане Ігоре, також цікаво, які заходи були проведені співробітниками ДСНС протягом минулого тижня по регіону. Зокрема, ми знаємо, був профіфест у Кривому Розі. Розкажіть, будь ласка, про це. Що це було, як воно виглядало, який результат? Так, нашими підрозділами, нашим гарнізоном постійно проводиться агітаційна робота, профілітаційна робота. Так, було проведено такий захід. Ну, це не ми були організаторами, ми приймали участь. Да, це Профіфест 2023. Під час даного заходу нашими рятувальниками була надана можливість дітлахам, підліткам, які вже там зараз закінчують своє навчання, обирають професію, наші підрозділи надали можливість відчути себе рятувальником. Було виставлено декілька локацій з пожежними автомобілями, з нашим спорядженням, з нашим піротехнічним обладнанням, і кожен малючок, кожен підліток міг підійти, посидіти в нашому пожежному автомобілі, мог повністю приміряти пожежне спорядження на собі, вдягнути каску, захисний одяг, там вдіти апарат. Також власними руками мали можливість пощупати наше обладнання, з пожежного ствола запустити воду, попробувати, як це взагалі пожежний рукав тримати під тиском в руках. І також давали можливість посидіти в пожежному автомобілі, погратися там сиреною, все пощупати, там в рацію поспілкуватись. Ну, то есть все, як, скажімо так, те, що може очікувати дитину, якщо вона прийде служити до наших підрозділів у майбутньому. Доволі цікавий це був захід. Там, я відзначу, були локації, на яких працюють військові, лікарі, ветеринари, пекарі, рятувальники і інші фахівці. От саме ваша локація рятувальників, можна сказати, я впевнена, найбільшим попитом користувалася серед підлітків. Вони зацікавились всіми речами, які у вас там були. Сподіваюсь так, що дітлахам це сподобалось, тому що, ну, дійсно... Що вони говорили? Вони виявляють бажання бути в майбутньому рятувальником? На емоціях так. На емоціях так. В ті моменти, коли вони там це пробують своїми руками,
Так, вони захоплюються, але ну, це ж вибір кожного в майбутньому обрати яку професію. Їм... Ще доростуть і потім вирішують. Ще доростуть, да, так, і вже для себе. Але ну, в будь-якому випадку якийсь відбиток в їхній пам'яті, приємний момент, якісь приємні спогади, дані заходи в їх пам'яті залишають. Звісно, бо рятувальники і завжди, і в цей час особливо герої. І їм хочеться бути героєм. Герої без зброї. Так. У Нікопольському районі селищі Настасівка в ліцеї відкрили клас безпеки. Що це таке, що він собою представляє та з якою метою відкривають подібні класи? Так, нашими підрозділами проводиться роботу, постійна робота по відкриванню даних класів. Дані класи відкриваються в навчальних закладах нашої області, та й не тільки нашої області, а всієї України. Загалом на території Дніпропетровської області відкрито вже 56 таких класів. Дані класи дозволяють в навчальному процесі викладачам більше прививати відповідальність та підготовленість дітей до власної безпеки, до дій в надзвичайних ситуаціях, там, під час пожеж або якихось природних катаклізм. Дані навчальні класи розбиваються на 4 локації, як правило, розбиваються. І в цих навчальних класах представлена локація з пожежної безпеки. Там вивішені всякі різноманітні банери, плакати, листівки, навчальна література. Скажімо так, щоб дітлахи могли вивчати правила пожежної безпеки, в першу чергу там номер служби порятунку 101. Також локація з цивільного захисту, локація з мінної безпеки. В наш час дуже актуальна, тому що, ну, на превеликий жаль, окупанти нам постійно закидають всякі міни, гранати, бомби, ракети, ну, всі вибухонебезпечні предмети. Також часто буває на деокупованих територіях, виявляється, що у цих людей немає нічого святого, і в них вистачає совісті закладати вибухові предмети в дитячі іграшки. В дитячі іграшки також там зустрічаються випадки, коли закладають там в пачки з-під сигарок, пральні машинки і так далі. Тобто, і задача даної локації – привчити дітей, що якщо бачиш незнайомий предмет, не чіпай. Вивчають, який алгоритм дій, кого треба викликати, що робити і так далі. І четверта локація – це локація з надання домедичної допомоги. Це також дуже актуально, і дане питання треба, я вважаю особисто, прививати дітям самого маличку. Так. Щоб в будь-якій кризовій ситуації дитина вже знала, як їй діяти, як надавати домедичну допомогу, якщо поруч немає дорослих, і вже там з роками, скажімо так, все більше і більше вивчати цей напрямок, так, і знати, як діяти, якщо там, наприклад, хтось просто поперхнувся, або якщо там раптово у людини поруч зупинилось серце. Тобто дана локація дозволяє вивчати дітей саме цим правилам і діям під час, коли є необхідність надавати домедичну допомогу. Ці всі навички і знання дуже-дуже зараз важливі під час воєнного стану саме в Україні. У Слобожанському ліцеї провели День цивільного захисту із вихованцями. Як це було, як все пройшло? Дані заходи також нашими підрозділами проводяться постійно. Це коли ми беремо пожежний автомобіль, особовий склад, і на запрошення директорів шкіл, ліцеїв, інших навчальних закладів ми приїжджаємо до місця. І також, як в попередніх, на тому ж самому профіфесті, ми надаємо змогу дітлахам відчути себе, як це бути рятувальником. Також даємо допуск до всього, що є в наших автомобілях, до всього спорядження. Люди, дітлахи можуть все пощупати, відкрити, погодіти, там, запустити маслостанцію, якщо це є необхідність. Також погратись пожежним стволом, вдягнути одяг пожежного рятувальника. Ну, тобто повністю. А втримують? Є в них сила втримати цей шланг, коли під натиском йде вода? Пожежний рукав. А шланг, пожежний рукав, вибачте. Ну, скажімо так, водії... Це ж діти, то дає маленький тиск, щоб, не дай Боже, але ну, діти з часом стануть дорослими, наберуться сили, вже зможуть працювати, якщо захочуть пов'язати своє життя з нашою службою на всі 100% і використовувати так, як це обладнання, як використовуємо його ми. Так, але кожен рятувальник також з такого маленького починав. Так що, звісно. Да. Пане Ігоре, і час, мені здається, нагадати про купальний сезон, який ще не стартував, але вже люди тягнуться до води, і там неабияка небезпека є. Є навіть потопельники, так, нещасні випадки на воді.
Так, хочеться нагадати про те, що купальний сезон у нас ще не настав, але є прикрі випадки, коли вже люди гинуть, на превеликий жаль. Тому звертаюсь до кожного з вас, не забувайте про правила поведінки на воді. Ні в якому разі не можна здійснювати купання не встановлених для цього місцях. Ні в якому разі не можна виходити на воду або купатися в нетверезому стані. Це категорично заборонено, тому що коли людина в нетверезому стані, вона більш підвержена таким симптомам, як судорога. На жаль, люди, виходячи на воду, не знають, як діяти, якщо тебе на воді схватила судорога. Тому звертаюсь до кожного, не треба нехтувати правилами власної безпеки. Загалом в житті, а конкретно в даному випадку на воді. Так. Дослухайтесь, будь ласка, до цих порад. Вони дуже важливі, актуальні в цей час. Бережіть себе, не наражайте себе на небезпеку. Нагадую, ми сьогодні говорили про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та роботу ДСНС протягом минулого тижня. Гостем нашої студії був начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Ігор Гетело. Дякую вам. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».